щодня на сцені чи в галереї або у музеї. Вони вчать берегти традиції, культурну спадщину. Своєю щоденною творчістю несуть людям позитив та радість. У день професійного свята працівників культури та майстрів народного мистецтва Закарпаття нагородили грамотами. З нагоди свята в Ужгороді зібралися діячі культури та майстри народного мистецтва з усієї області. Культура – це ознака цивілізації. І не дивлячись ні на які події, яка б війна не була жорстокою, ми повинні залишатися культурними людьми, образованими. І відповідно всі відомства і установи повинні працювати, тому що у нас повинно продовжуватися життя. Працівники культури, вони нічого не бояться, і культура мусить бути у будь-яких умовах. Я думаю, що ви точно всі знаєте ці відомі слова Черчилля про те, що якщо нема культури, то за що ми тоді воюємо? Чимало з них нині воюють не тільки на творчому фронті, а й зі зброєю в руках, на передовій. Тримають культурний фронт. Вони не тільки відзначилися у культурної, але ще і у волонтерській діяльності. Дуже багато культурних діячів пішли захищати нашу Україну добровольцями на фронт. Це Віктор Микита буде нагороджувати трьох акторів, які з перших часів війни вони записалися в територіальну оборону і потім пішли на передову. Святкували скромно, без концертів. Та щиро вірять, що вже ближчим часом зможуть організувати насичену культурну програму на честь перемоги України.